Найважчим, напевно, є не фізичний фактор, а саме психологічний, бо емоційний. Тому що фізично ти можеш виконати ту чи іншу роботу або трошки потренуватися, і після цього ти рано чи пізно ти починаєш її виконувати правильно. А психологічно виходить так, що сьогодні ти розмовляєш з людиною, ти обговорюєш якісь плани на майбутнє, а завтра зранку бойовий виїзд, і через 2 години тобі повідомляють, що він 200-й. І в той момент ти не знаєш, вірити цьому чи не вірити. Ти ж нібито і говорив із ним перед цим, нібито і проводили, бачилися. І ти знаєш плани про те, як він планує своїх дітей виховувати, чи в іншому випадку народжувати. Він хоче троє дітей чи четверо. А тут виходить, що всі ці плани нівелюються. Нівелюються за рахунок якоїсь дурної чиєїсь гри. Можливо, гри, можливо, бажання збагатитися, я не знаю чого, але не хочеться, щоб це далі продовжувалося. Тому що це важко не просто друзям, побратимам, чи як хлопці кажуть, по сестримам зі мною вже, а це важко батькам, це важко сім'ям, це важко всій країні, яка переживає зараз за цю війну. З одної сторони, гібридно, але невже гібридна війна, коли помирають люди? Що таке війна? Війна – це коли уже не пам'ятають прізвищ померлих, уже просто пам'ятають кількість. У нас кожен день іде звітність на кількість померлих і кількість поранених. От і виходить, що хіба у нас АТО? Мені здається, у нас уже давним-давно війна. Страшно не тільки це, страшно те, що ти розумієш, нібито. Раніше вчили, медицина просто безмежна, медицина це панацея. Якщо ти правильно все робиш, то ти є прекрасний медик, ти можеш врятувати життя. Але є фактор, який від нас не залежить. Можливо, фактор удачі, можливо, фактор якихось небесних сил. Я не знаю, чого фактор. Але ти нібито і систему правильно підключив, нібито влив правильні препарати, нібито і тиск підняв. А тут виходить, що осколок десь знаходиться в життєнеобхідному центрі. Це у судинному чи дихальному, і ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш. І в той момент ти задумуєшся, а чи правильно те, що ти намагаєшся щось робити. Але це недовго триває. Триває воно буквально секунди, тому що привозять іншого пораненого. І ти розумієш, що це чийсь син, чийсь батько, чийсь чоловік або чийсь майбутній батько. І заради цих людей ти готовий сам душу віддати, щоб тільки вони жили щасливо. Вони цього достойні. Достойні, як ніхто. Напевно, достойніші, як ті України разом взяті. Можливо, це звучить грубо, але воно так і є. Там найкраще. Коли я знала, де вона була зимою, звичайно, мені було дуже важко. І мені здається, що дівчата мають бути не на фронті. Але це її вибір. Вона сказала, що вона не воює, а вона надає медичну допомогу. Вона хоче всім допомогти, як медично, так і психологічно. Я не знаю. Я б хотіла, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб і дівчата були вдома, щоб і дівчата навчалися, думали про інші справи. Тому що це війна, це не дівоча справа. І, звичайно, жалко всіх, і тих хлопців, які там дістають поранення. Мені жалко тих матерів, які відправляють на фронт своїх дітей, які чекають своїх синів. І не зможуть їх інколи дочекатися. Я не знаю, я б хотіла, щоб це якнайшвидше закінчилося.